Всім привіт! Сьогодні ми будемо з вами розпаковувати, роздивлятись, оцінювати комплектність, оцінювати, як стає обвіз з Китаю, який приїхав. Це, безумовно, найбільша посилка, яка мені приходила ever з Китаю. Як він стає на BMW G30. Це обвіз, який будь-яку машину до Rest переодягає в M5 Look Restyle. Тобто таких обвісів оригінальних BMW-шних немає. M5, в яку ми будемо її перевдягати, нашу звичайну G30, вона ширше по морді і ширше по задній частині, тому без кузовних робіт М-ку з звичайної G30 зробити неможливо. Обвіз мені безпосередньо вийшов на момент покупки $1600. Це та ціна, яку ми віддали продавцю. Купував я його на Alibaba, але тут є такий момент, що ви його напряму звідти замовити не можете. Вам одразу зададуть питання, чи є у вас брокер, який буде займатися супроводом цього вантажу. І вам потрібен буде брокер і в Китаї, і брокер в Європі, тому що напряму вони в Україну також не відправлять. І якщо ви там просто на Аліекспресі наклацаєте собі обвіз, скоріш за все, з вами зв'яжуться і скажуть: чувак, або екстра доплати, будь ласка, за доставку, або ми вантаж відправити не зможемо, або шукай брокера. Ось, я знайшов такого брокера, це чувак, який нам постійно возить запчастини з-за кордону. Він назвав дві вартості. Одна вартість була вища, але доставка швидше. Здається, там було щось по доставці 2500 або 2600, і це доставка літаком. Протягом 2-3 тижнів обвіз мав бути вже в Україні. І другий варіант – це доставка кораблем. І оскільки вам потрібно, оскільки корабль в себе поміщає супер багато вантажу, вам потрібно чекати, поки завантажиться контейнер, поки контейнери всі зберуться на цьому кораблі, тому що це все поступово відбувається, і потім супер довго корабль пливе. Тому доставка таким чином займає близько 3 місяців, саме стільки я й чекав. Але цінник на цю доставку $1700 по собівартості. Я не думаю, що ви знайдете таку ціну. Скоріш за все, ближче до 2000 це вже реалістично. В цьому відео ми розпаковуємо, дивимось, по-перше, як запаковані товари, якої вони якості, що входить в обвіз, його комплектність безпосередньо, і ставимо його на машину. Одразу скажу, що тачка бита, тому з одної сторони, скоріш за все, він не стане. Інша сторона в нас абсолютно ок, без пошкоджень, рівненька, тому будемо орієнтуватись по правій стороні машини. Все, погнали розпаковувати, зараз буде цікаво. Так, ось це чудо. Ось таких ось 1, 2, 3, 5 коробок. Я так розумію, що ось це у нас капот, ось це у нас пороги. Тут, певно, бампери, там, певно, всякий пластик під бампери, і там, в тому маленькому ящичку, напевно, що фонарі і фари. Все в обрешітці, нормально, коротше, упаковано, не по-жлобськи. Так, це обрешітка. Зараз буду відкривати і дивитись. Перший пакуночок. Дофіга папирки. Так, зараз розріжу. Коротше, чуваки заморочились максимально. То я думаю, що дуже небагато би людей відрізнили ось цю фару. Звичайно, без цієї трибухи від оригіналу. Чисто зовні. Тому що зовні прям, якість. Реально вона супер прикольна. У мене зараз на іншій машині стоять оригінальні такі фари, тільки не лазер, але малюнок, вії у них однакові, лінзи однакові, така ж фара. То по якості виконання це не сраний китайський пластик. Це реально дуже прикольний виріб. Коротше, поки що приємно, навіть не то, що здивований, а прям завалюю. Так, наступна коробочка з небагатозначним надписом.
мають бути передні крила. І це вони і є. Також все непогано упаковано. Давайте спробуємо дістати. І ось головна відмінність М-крила від звичайного. Ось така жабра. А сюди ще такий трикутничок кріпиться. Молдинг. Блін, ну ціле. Балдеж. Боже, як добре, що поки що немає ніяких дефектів по транспортуванню, тому що чекати цю історію 3 місяці і потім зрозуміти, що воно зафачено все, ну, я б, напевно, не дуже зрадів. Тут прямо уже добротний Китай заходить в чат. Із доброго є герметик. Вони поклали ці кутнички для опорів. І певно, що в моєму випадку прикольно, що типа вага невелика. Важить воно, ну коротше, десь там, може кілограма 1,5. Але важить воно так через те, що товщина металу тут, ну типа як бритва прям. Підгонка деталей. Зараз постараюсь показати. Ось така ось. Це все потрібно буде трошки підганяти. Також в цьому пакуванні були ось такі ось елементи. Я так розумію, що це вони і є. Дуже схожі. Так, типа додаткові. Чи може то просто забули звідти витягнути. Бачок омивача. Ну тут уже типа типічний Китай прям заходить в чат. Ось така обробка деталей. Ось така герметизація. Коротше, трошки, ну ось так. Над такими штуками ніхто не запарювався, тому якщо рідний бачок під це крило стає, то я краще залишу його, тому що тут впаяний датчик. О, так там клас, подарунок, навіть загнутий контакт подарували. Це зараз туди фішку би вставити. І рівень омивача вже все в мінусі. Далі Panteris Edition. Це також вкрила. Накладки а-ля М5. Ці штуки ще поки не розібрався. Куди вони? Не знаю. Ось таке було друге пакування з фендерами. В цілому, якщо вони на машину стануть, у мене питань не особливо багато. Ну, перший сюрприз вже є. Якщо ось так ось дивитись, то прям низ крила загнутий максимально. Рихтовочка вже потрібна і підгонка буде. І ще одна частина з нашого пазлу. Це капот. І ось я так напроти вікна не просто так ходжу. Бачите, вм'ятинок скільки. І це явно не при транспортуванні. Це така якість. Ну, взагалому, типу, відсотків на 90 він більш ніж. Але ж, блін, залишаються оці 10. Маляру потрібно буде попотіти. Що в нас зсередини? Прикладений герметик, всюди є опорчики. Це непогано начебто. Ну, подивимось, що він по геометрії. Відмінність цього капоту від звичайного капоту G30 в тому, що тут є по центру оці дві такі ярко виражені лінії. Звичайного капоту їх немає. Цього капоту вже взагалі нічого немає. Але думаю, що суть зрозуміла, так? Так. Наступний лот у нас це мають бути пороги.
Це перший поріг. Вон лежить другий. Що стосується рівності виконання, ну у мене начебто питань немає. Та й він, з ним що може статися. Хіба що отвори будуть не на тому місці, а так по геометрії він... Коротше, з ним складно дуже затупити. Найсмачніше я залишив на кінець. Значить, там мають бути 2 бампери, все, що стосується бамперів. І сподіваюся, що чуваки не завтикали задні ліхтарі. Дуже сильно сподіваюся. Так, 2 бампера я дістав вже з того пакування. Ну, по якості більш ніж. Навіть є оці зони зминання, як на стандартному бампері. Їх там 2, правда, тут 1 всього. Китайці, напевно, не дуже зрозуміли, навіщо ті штуки там потрібні. Корзинки під парктроніки, під проводку. Коротше, по кріпленням також все доволі точно зроблено. Не висить ніяких соплей, як на бачку омивача. В кут він таки трошки отримав. Так, це наповнювачі, так сказати, в передній бампер, підсилювачі його. Кронштейни туманок вони називаються в каталозі. Це кріплення нижньої губи. Та, що упор в бампер. Навіть рамка під номер в наявності. А це і сам упор. Вони її роблять з металу. Ніфіга собі. Коротше, зараз це все розпакую, розкладу на землю і ще раз пробіжимось по всьому, що тут є. Ось весь обвіз. Звідси видно масштаб. Давайте почнемо з задньої частини. Розкажу, що входило в ту велику коробку. І що є взагалі. По-перше, ось такий офігітельний дифузор, як на М5. Насадки на вихлоп. Хомути навіть доклали вони. Ліхтарі з водостоками, з інструкцією, з перехідниками на інші роз'єми. Ну, коротше, все по ліхтарям. Кронштейни заднього бамперу. Безпосередньо сам задній бампер. І далі бачок омивача, 2 пороги, 2 передніх крила, капот, бампер передній, до бампера решітка, ноздрі, сам гриль, куди ноздрі вставляються, безпосередньо фари. Це передня обліцовка бампера. За бампером вся движуха, а це, до речі, те, з чого я більше всього гарнув. Коротше, це реальна частина радіатора, і вона ось так ось ставиться ось тут, притискається до бампера, щоб виглядало зовні, наче тут радіки стоять, типа функціонал, типа М-ка. Коротше, локери також є. Цього всього по 2 штучки. Кронштейн нижньої губи. Вона під бампером, під самим низом бампера впирається. Якщо ви там паркуєтесь в бровку, щоб бампер не зіграв, вона його трошки підтримує. Захист центральний. Ну і цього всього, звичайно, на 2 сторони. Навіть рамочка під номер є. Ну це ж завал лиця, ні? Так, згорем навпіл склав передній бампер. Чому так? Тому що китайський пластик є китайський пластик. Я не можу сказати, що тут все защолкується так, як в оригіналі. І ось чому. Наприклад, бачите матч підсилювача бамперу, ну цієї пластикової штуки до самої скорлупи. Тут майже відсутня, вона защолкнута. Отут китайці не пропиляли дірку. Прийшлося її пропиляти, тому що з тої сторони така сама історія. І ось тут він не сідає.
потрібно підігрівати бампер і розтягувати. А тут відстань космічна. Ну, коротше, його тут можна запихнути, але упирається підсилювач в корзинку парктроніка. З тої сторони краще, хоча б співпадання ось цих ось деталей пластика цього і пластика бампера безпосередньо. Але є також моменти, що отут не співпадає трошки, і ось тут не співпадає трошки. Тут взагалі виштамповка ось тут, а виштамповка на підсилювачі на 2 см вище. Ну, а так він типа складений. Я це все залишаю на відкуп маляру. Сподіваюся, він не прокляне мене після цих робіт. Ось, і починаю розбирати тачку. Оп. Стоїть вже фарка, стоїть крило. Крило це закріплене, воно вже навіть не хитається. Прямо типу, на майже всі місця я його защолкнув. Ця фара не стала, тому що заважається оцей підсилювач, який деформований, вона туди просто не влазить. Це крило просто прикрутив на 2 кронштейна, воно ось таке ось. Ну нічого, для того, щоб доїхати на рихтування, нам вистачить. Поставив ніздрі, китайці придумали прикольну штуку за ніздрями, перехідник для моторчика гриля. Коротше, дористовий моторчик стає начебто на рестайлові ніздрі. Тому молодці, прикольно придумали. Так, сьогодні, що я роблю? Сьогодні я намагаюся поставити передній бампер, наскільки він може туди стати, і задній бампер. Начебто, ну і коли хлопці приїдуть, то мені потрібна буде допомога з встановленням капоту. А так, начебто, ось такий зараз результат ми маємо. Подивимось, що в нас сьогодні вийде і як тачка буде виглядати в кінці дня, і як вона поїде на рихтування. І щоб ви себе не тішили там тщетними надіями на те, що ось тачка приїжджає, я її віддефектував, типу все класно, коротше, і ніяких більше сюрпризів не буде. Сюрпризи будуть в будь-якому випадку. Кожного разу майже вилазить якась нова штука. Наприклад, я забув зовсім за кронштейни бамперу. Ті, що на крилах, відповідні частини в лівому крилу її ж також не було. Це типу така пластикова фігня, яка вставляється всередину крила. Про ліву петлю капота також забув, хоча ну, типу, капот стояв деформований, явно зрозуміло, що з нею там, типу, не все класно. Ось. І ще там по дрібницям, типу рігелі капота, коротше, упорчики різні і так далі. Тому це все дозамовив. Підвезу вже безпосередньо на рихтування чувакам або на малярку, ну, дивлячись, яка там запчастина потрібна. І, в принципі, все. Так, замість цієї ось розпорочки, упора нижнього, ставиться ось така ось китайська. 2 кронштейна замість стокових, і на них прикручується ось ця поперечина. Так, ну ось що у нас виходить з цієї сторони. Тут, якщо бампер ось так ось зробити, то в цілому, ну, прикрутити, то в цілому все непогано. Ця сторона дуже погана. Тут не стає тупо ніфіга, і я думаю, що це не в китайцях проблема, що крило явно погано стоїть. І рівняти по ньому іншу частину машини я якось, напевно, не збираюсь. Коротше, так і поїде вона на рихтування. Тому по встановленню передньої частини в цілому, це не ізі катка, але поставити її можна. Навіть нічого не допилюючи, можливо, там пару дефектів лиття підрізати просто канцелярським ножиком. Тому, якщо є трішки рук, то, в принципі, передній бампер, фари, крила поставити можна буде. І крило ось це, яке прикручено, воно навіть близько до нормального зазору стоїть. Ну, окрім ось цього, звичайно. Але я підозрюю, що таки на рихтовці хлопці нормально поставлять, це буде окей. По фарі тут зазор, ну такий, типу, сумнівний. Але знову ж таки фара прикручена ось тут на одному болтику. Тут не прикручена взагалі і не достає болт. Коротше, замок капота потрібен вище, щоб стояв. Тому, коротше, віддаю ці моменти
на відкуп хлопцям вже. Ну так, блін, вид непоганий. Колеса тепер випадають. Закінчилось перевтілення G30 в рестайлінг М5. І ось що вийшло. Зараз я відійду, щоб ракурс такий бомбезний. Нагадаю, що капот поки що без ригелів. Фіксуватись він не може. Тут крило стоїть ось так ось, тому капот я закривати точно не буду. На стяжки і до рихтовщика. Фара не стала, тому що зам'ята кузовна частина, яку не можна зняти. Тут все більш-менш, до речі, виглядає. Диски явно не вписались, пороги стали, бампер задній, тут я його не забивав вже, але так він стоїть. Ну а по лівій частині, та яка була дамажена, так, в мене є фаркоп. Тут все набагато гірше, тому що тут заживало прям крило, немає куди там бампер вставити, тому результат вже буде після рихтування. Тут також порог не стоїть, тому що він буде впиратись в крило. Ну і в цілому я не хочу просто мучити деталі. Давайте пару слів про сам обвіз. Коротше, мені, якщо чесно, дуже дивно, але китайці зробили нормально все. Коротше, із гарних моментів, реально гарних. Супер круті фари передні, які працюють без кодування. Попередньо фари запрацювали, тому що коли ми ставили на білу тачку фари рестайлові, то там без кодування, типу, вони взагалі мертві. Типу, що став, що не став. Тут вони поставили роз'ємчики, які вже рестайлові. Ну, тобто ця фара, типу, вона копія, прям точно копія рестайлової фари, повноцінна. Не то, що там, типу, роз'єм дорес, типу, а сама фара рест. Тут також рестайлові роз'єми, вони просто зробили, вже одразу туди вщолкнули перехідник, типу рестайловий роз'єм, провода і дорестайловий роз'єм. Запрацювало це все типу, з поворотниками, я вже перевіряв, типу, все супер клас. Потім також прикольні моменти, що якихось супер великих косяків по обвісу немає. Реально, він робився з цієї машини, він 100% підходить на цю тачку, але все ж таки потрібно робити скидку на те, що ну, це типа китайська поділка в будь-якому випадку. О, отак от. Тому 100% там, от як оригінальні деталі, це вщолкуватись ніколи не буде. Буде в будь-якому випадку якась підгонка. Я там пару моментів по передньому бамперу підганяв лезами, коротше, тому що направляючі просто не залазили в ніздрі самого бамперу. Пластик ззаду бампера також з питаннями. Він, ну, я б сказав, що не в розмір, але він і не в форму 100%. Можливо, це прикол в бампері. На малярці розберуться. Я потім в будь-якому випадку вам у другій частині про G30 покажу, що в нас вийшло. Тому це, типа, начебто огляд обвісу, але підпишіться на канал, можете слідкувати, тому що ця тачка ще раз буде там мількати в будь-якому випадку. Коли доробиться, мені ж потрібно фінальний результат показати. По грилю зробили вони, китайці, зробили перехідник типа, з рестайлових тяг керування грилем на дорестайловий моторчик. Дуже непогане рішення і ну, типу, запрацювало. Тачку стартуєш, типу, він заслонками вирушить, і заслонки тоді вже, коли глушиш машину, повертаються в закрите положення. Прикольно. По ліхтарям. По ліхтарям я не знімав, вибачайте, але, як ви бачили, вони вже стоять. Вони, знову ж, є точною копією рестайлових фонарів. Там рестайлові роз'єми, до них перехідники з дореста на рест, відповідно. І від маленьких половинок, які в кришці багажнику, там йдуть окремі проводки, і їх потрібно підключити до самого ліхтаря. Ну, це, типу, щоб засинхронити поворотник. А так вони, типу, працюють штатно.
Задній бампер по непошкодженій частині став нормально. Я там, типа, не витрачав багато часу реально для того, щоб його там, типа, ідеально підігнати. Тому що я розумію, що бампер, у якого великі бокові сторони, скільки б ти не пхав одну сторону, якщо інша не буде ставати, то він все одно не розтягнеться і не стане на своє місце. Тому в мене ліва сторона пошкоджена. Там він в будь-якому випадку буде висіти і портити мені, типу, всю малину на іншій стороні. Тому, коротше, я з цим не зашрявся. Знову ж покажу цю всю двіжуху в іншому відосі, коли тачка хоча б дорихтується. Можливо, типу, перед маляркою. Але, скоріш за все, що хочу вже показати гарну тачку, тому буде після малярки. По порогам ніяких проблем. Типу, просто ляп-ляп, типу, порог вщолкнув, але... Звичайно, на відкритих дверях це тільки робити. Ну, а так, що ми там іще ставили? Та начебто нічого. Блін, дофіга стільки коробок було, а по факту там морда, жопа і порожки. Але це ще буде, це ще не кінець. Там же ж завжди дьявол в деталях. Тому що оці всі заглушки в підкрилки, там, де повітряходи у стока. Коротше, тут же ж вони, типа, вище з крила йдуть. Тому і потрібно було бачок омивача міняти, бо цей воздуховід, який в правому крилі знаходиться, він в стоковий бачок омивача упирався. Тому той бачок, який прислали китайці, він найхріновіше виглядав з усього комплекту. Його таки потрібно було встановити, і я пішов на зділку совістю, так сказати. Встановив це. Купив би я ще раз такий обвіз. Ну, дивіться, якщо у вас така ситуація, як у мене, а саме тачка бита і в морду, і в жопу, то це непоганий варіант. Збирав би я, може, в сток його? Ну, певно, що ні. Типа, конкретно в моєму випадку, я дуже люблю сток. Я дуже люблю, коли воно все болтон, коли воно все вщолкується, коли всі отвори під кліпсочки прям правильного розміру, коли все типу, прям супер-супер добре складається. Але в мене була зататалена тачка, я її, по суті, брав тільки для того, щоб зняти відоси на тему того, чому люди привозять собі супердешеві машини і мають надію на те, що вони вийдуть там, типу, дешевше ринка, типу, що вони вийдуть, ніж такі самі тачки, які куплені дорожче, але з меншими пошкодженнями. Ніфіга. Мені зараз оця тачка, ну, вона вже зараз трохи має вигляд там якийсь, але якщо зняти обвіз, вона мені стала вже в 27 тисяч доларів. Ще сюди всунути обвіз, доставка вже там, типа 1700, малярка там під двушку, коротше, і це вже вище ринка, типу, виходить, машина. Тому це просто, ну, типа, зділка з совістю, знаєте, це самі себе так люди можуть заспокоїти, що, типа, так, куплю тачку там за 3 копійки, коротше, за 3 копійки відремонтую. Навіть з таким от підходом, типа, як у мене, що не весь оригінал, ніфіга не буде дешевше ринку. І цей обвіз я купив саме для того, щоб компенсувати той факт, що тачка, типу, була нормально так вкльопана. Типу, я її добре зроблю. Вона буде, ну, взагалі без якихось там підводних каменів, які будуть впливати на їзду. Прикол в тому, що люди, коли купують тачку, вибирають собі, вони дивляться на бітфакси такі, йоп твою мать, це як, і нафіга, за що? От коли вони її побачать, то вони будуть знати за що. Тому що, ну, типу, тачка буде реально виглядати і буде зібрана нормально. Але так, в неї отаке от минуле. Тому, якщо я візьму собі ще раз таку сильно вдарену тачку, 100% я замовлю такий обвіз, якщо вона буде вкльопана в морду в жопу. Ось, але я щось більше не хочу, якщо чесно. Тому що дуже багато таких дрібниць, на які витрачаєш супер багато грошей, і це цепочкою тягнеться, і кінця краю цьому нема. Тому хочу брати такі ось тачки, як біла G30, там, де градік, типу, віддав на ПДРчик, коротше, і за місяць там умовно просто на розслаблених булках в тебе тачка збирається прям в супер лялечку, і вона не фарбована. Коротше, нічого не знімалось, не розбиралось, тачка повністю комплектна, ще й передіта в рестайлінг. Оце такі штуки мені подобаються. Тут, безусловно, також. Ну, типу, просто гляньте.
Ну це ж непогано взагалі. Такі штуки мені також подобаються, але не подобається контекст, чому я вибрав саме такий обвіз. Дякую, що дивились цей довгий відос. Я сподівався сам, що він буде трошки коротший, але, ну, бачите, нюансів супер багато. Бережіть себе. Кажу ж вам, хоч як одна ця фара світить. На цьому точно все. До нових зустрічей.